що таке варення? Це вкусняшки. А з чого розроблені ці смаколики вкусняшки? Із глазурі, із фруктів. Давай представимо, що ми будемо варити твою вкусняшку. Як ти її, що будеш готувати і як її будеш готувати? Заварити. Пождати, а потім вже готова буде. І коли можна їсти її? Коли висохне. Що таке варення? Варення – це його зроблять із ягод. А з яких ягод? Із клубнички, із малинки, із черешеньки. Яке тобі найсмачніше варення? Полуничне. Ось ти як господиня, як ти вариш варення? Як би ти варила варення полуничне? Я взяла полуничку, положила її в мисочку, потім трошки помішала. І поставила на вогонь. Вона чуть-чуть поварилась, я її посипала сахаром і поклала в баночку. А потім що? І поклала її в кладовку, цю баночку. Коли можна баночки вже витягувати? Взимку. Осінь. Літом. І весною. Скільки ти можеш з'їсти варення за раз? Один раз. Одну банку? Я тільки можу пів баночки чи-чи. Що таке варення? Це коли із клубники роблять, ну, наче як сок. А яке варення найсмачніше? Для мене клубничне. А ось ти як господиня, як ти будеш варити варення полуничне? Так же само, як мама. А як мама? На селі це робить, але я вже все це забула. А як треба правильно їсти варення полуничне особливо? Можна намазати на хліб, на торт. Що таке варення? Варення – це полуничний джем. То твоє улюблене варення, найсмачніше, яке? Полуничне. Як його зварити? Не знаю. А що ти вкинув у своє найсмачніше полуничне варення, полуничний джем? Я би клубнику потовчив, а потім водички поварив. А потім закатав банку. А ось ти його вже зробив. І коли можна їсти вже варення? Коли вже витягувати варення? Коли зима буде. А як треба правильно їсти варення? Полуничне. Ложкою. Скільки ти можеш з'їсти варення? 10 ложок. А ти ложками їсти чи намазуєш на хліб? Ну, мені мама даває, тільки не так багато. А чому не можна багато їсти варення? Бо зуби будуть боліти. Витягувати варення треба лише взимку, а влітку не можна? Ні. А чому? Ну, можна і трошки попробувати навіть, але не так багато. Щоб на зиму залишити, так? Так. Що таке варення? Яке роблять із ягод. А яке варення найсмачніше? Із всіх ягод. А як його приготувати, ось таке варення? Із самих вкусних ягод. А давай представимо, які б ти ягоди поклала б у своє найсмачніше варення? Клубнику і малину. Потім додала ще туди чого? Сахар. Щоб було солодке. А коли ти його звариш, то як треба правильно їсти варення, щоб воно було дуже смачне?
Як ти їсти баранину? Ложечкою. Багато можеш з'їсти? А скільки? Чуть-чуть.